Дороги проходять крізь всю країну, зазираючи у найвіддаленіші куточки. Дороги єднають людей, ідеї та прагнення. Дороги забезпечують життєдіяльність країни. Якщо ти завжди мріяв мандрувати, приносити користь людям, робити дійсно необхідне своїми руками, приходь на навчання до Чернівецького професійного ліцею залізничного транспорту. Він заснований був у 45-му році. Починався він з однієї групи, а тепер з нами випущено близько 30 тисяч кваліфікованих робітників для різних галузей експлуатації, як для залізниці, так і для промисловості, для різних галузей. Зараз ми маємо сучасні аудиторії, майстерні, підготовлений, кваліфікований колектив педагогічний, сформований. Сьогодні у ліцеї існує безліч напрямків для випускників. Ті, хто бажає розпочати навчання після 9 класу, впродовж 3 років зможуть опанувати професії чергового стрілочного поста та квиткового касира, електрозварника, слюсаря з ремонту рухомого складу, помічника машиніста. А при вступі після 11-го – електромонтера СЦБ, слюсаря сантехніка, машиніста холодильних установок, токаря, коваля ручного кування та провідника пасажирського вагону – усього за 1,5 року. У ліцеї кожна аудиторія адаптована для навчання фахівців. Майже одразу учні зустрічаються з елементами своєї майбутньої спеціальності. Наприклад, токарі за станками починають з виготовлення найпростіших елементів і згодом вже можуть своїми руками робити деталі для справжнього потягу. Зрештою, програма розрахована так, що поступово ми підводимо до того, що вони можуть оволодіти даними верстатами, можуть виготовити вироби, які відповідають державним стандартам. Ну і подальшому вони проходять практику на базових підприємствах, з якими у нас є договірні відносини, що дає змогу їм з часом стати токарем 3-го розряду. Ковалі виготовляють предмети з металу. Це одна з тих професій, що вимагає сильної чоловічої руки, художнього смаку та творчих здібностей. На території ліцею є справжня кузня, що обладнана ковадлами, горном, пневматичними молотами та іншими пристроями, які допомагають освоїти свою справу. Загалом учні кожної спеціальності день у день працюють з інструментами, які пізніше вони використовуватимуть професійно та вирішують задачі, з якими стикатимуться на роботі. Так, машиністи холодильних установок вчаться ремонтувати та обслуговувати холодильні апарати різних типів. Електромонтери працюють з проводкою, заземленням, готують прибори та апарати до включення та налагодження. Сантехніки вивчають технології прокладання та зварювання труб, будову сантехнічних пристроїв. Касири ретельно вивчають квиткові шифри, етикет, маршрути потягів. Мені подобається працювати за цим станком, виробляти різні деталі, які пов'язані з токарною справою. Подобається ця професія? Ну, взагалі, люблю поїзда. Я планую працювати по спеціальності в Кіцманському ЖЕКу. В майбутньому, після як закінчу ліцей, хочу працювати провідником пасажирського вагону. Мені подобається професія провідника. Хочу йти на роботу. Хотів би працювати по цій професії. Активне залучення до професії дає свої результати, і більшість випускників працюють за фахом. Ми для того, щоб легше влаштувати, наші фактично всі спеціальності інтегровані. Скажімо, слюсар з ремонту тепловозу, помічник машиніст, слюсар вентильно-санітарно-технічних вузлів і систем, машиніст холодильних установок. Тобто так, щоб вони токар, коваль, щоб міг легше влаштувати, якщо не за одною професією, то за іншою. А часто буває так, що і та, і друга професія треба на тій роботі. Скажімо, токар, коваль, токар-зварник чи коваль-зварник. Ну, це такі речі, які поєднані, які треба і той, і друге. Вже зараз підприємство немає таких великих підприємств, але багато невеликих фірм, де господар хоче, щоб людина вміла майже все те, що йому треба по цій роботі. Статистика говорить, що успішно працевлаштовується приблизно 80-90% випускників. У ліцеї є все для комфортного навчання та відпочинку учнів. Затишний гуртожиток з просторими світлими кімнатами, бібліотека з великим вибором навчальної та художньої літератури, що знаходиться у гуртожитку. А це означає, що учні можуть користуватися книгами у будь-який зручний час. Також на території ліцею є їдальня, у якій студенти можуть смачно пообідати, та великий спортивний зал. Приєднуйся до учнів Чернівецького ліцею залізничного транспорту. Здійснюй мрії, ставай на шлях справжнього професіонала. Зарахування здійснюється за результатами співбесіди –
без сертифікату ЗНО. Чекаємо вас за адресою: місто Чернівці, вулиця Нікітіна, 27.